Де моя донька? Півдоби виморочила нам голову своїми умовами. І семеро агентів загинули. Тепер доведеться прислухатись до наших умов. Едріан Лувел і Ектор Альварес відомі жорстокістю в захисті своїх інтересів. Програма захисту свідків убереже вашу дочку. А як не погоджусь? Тоді вас знайдуть. Вас обох. Ти просто зникнеш? Ти влаштуєш її в добру сім'ю. Щороку звітуватимеш. Як щось трапиться, дай мені знати. Сподівалася сховатися від мене. Ти знав, що так буде. Тоді що вимагатимуть? Мене. Він зробив на мене ставку. Який план? Я спроможна захистити своє дитя. Я знаю, хто ти. 5 хвилин. Чекатиму на дворі. Сідай за кермо. Мені 12. Я тебе навчу. Це гидка діра. Я хочу додому. Але не раніше, ніж ти навчишся виживати. Ти лякаєш мене. Мене кожен погляд на тебе лякає. Глянь, що ти наробила. Цього разу ти не маєш шансів. Ти спалила ущент наше з тобою життя. Заради неї? Так. Я убивця. Але ще я мати. Я готова вмерти, захищаючи тебе.